Вітаю, товариство. Сьогодні ми з вами зробимо огляд збройового законодавства Польщі. І допоможе мені в цьому наш співвітчизник, підписник нашого каналу Дмитро Ростковський, який вже тривалий час мешкає у Польщі. Вітаю, Дмитро. Вітаю, Георгій. Давайте, друже, перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до теми нашої розмови, я дам трошки загальної інформації про Польщу. Отже, Польща. Офіційна назва – Республіка Польща. Держава у Центральній Європі. Польща межує із 7 країнами Європи. На північному сході – з Росією та Литвою, на сході – з Білорусією та Україною, на півдні – з Чехією та Словаччиною, а на заході – з Німеччиною. На півночі країну омивають води Балтійського моря. Населення – 38 мільйонів осіб. Столиця – Варшава, офіційна мова – польська, валюта – польський злотий. Отже, Дмитре, розпочнемо традиційно. Як ви опинилися в Польщі та чим ви там займаєтесь? Я народився у Бердичеві Житомирської області, емігрував з України 10 років тому, трохи пожив на Близькому Сході і вже близько 6 років проживаю у Польщі. Працюю на посаді експертного спеціаліста в одній міжнародній корпорації. Чудово, але менше з тим нам треба перейти до теми нашої розмови. Отже, коли з'явився закон про зброю в Польщі? Закон про зброю та боєприпаси, так він називається, з'явився тут у 1999 році і увійшов у дію у 2000-му. Тим не менше, той закон накладав певні обмеження на доступ цивільних осіб до зброї. І вже з 1999 року він вже пережив кілька редакцій, кілька змін. І з редакція, яка зараз є чинною, версія закону, то закон з 2011 року. Давайте в загальних рисах. Що дозволено та з якого віку? Дозвіл на зброю можна отримати з 21 року. Є певні винятки, але це дійсно виняток із правил. Тобто загальне таке правило, яке діє, можна сказати, для 99% тих, хто хоче здобути дозвіл на зброю, це з 21 року. Отримати, якщо вже отримуєш дозвіл на зброю, купити можна майже будь-яку зброю, окрім особливо так званої категорії особливо небезпечної, до якої відносяться повністю автоматична зброя, тобто військова. Зброя, яка своїм виглядом приховує, яка є прихованою, тобто, скажімо, у камері, у кредитній карточці, тобто нагадує собою предмет, приховує своє призначення. Також зброя, яка з фабрики йде, як би це внутрішньо заглушена, тобто як так званий російський Вінтарез або МП5СД, та, яка одразу йде з глушником. Тобто це зброя не яка має просто, до якої можна прикрутити глушник, а яка вже має технічні інтегрований. Так, інтегрований глушник. Ну і зброя, яку не можна викрити засобами рентгенами, скажімо так. Тобто в аеропортах і таке інше. Все решта, можна сказати, є дозволена. Тобто це зброя, пістолети, карабіни, гладкоствольна зброя, починаючи від калібру кільцевого запалення, тобто від 5,56, знано як 22 long rifle, до 12 мм. Але увага, не 12 калібр, а 12 мм. Бо 12 калібр – це 12,7, а тут лише обмеження до 12 мм. Хотів би спитати, що там з холодною зброєю, оці всі речі, взагалі якимось чином воно регламентується? До холодної зброї, перелік холодної зброї тут трохи інше, ніж в Україні. І такі речі, як, скажімо, ножі мисливські, такі великі, страшні, тут абсолютно у вільному доступі. Тобто, ну, може, дитині не продадуть, а якщо вам є 18, просто приходите до магазину або можете замовити онлайн. Будь-якого вигляду, довжини леза, тут немає таких регуляцій, там, що має бути так звана гарда або там ще щось. Попросту, окрім нунчаків і кастетів, більш-менш дозволено все. Також дозволена пневматика, та ще до 17 джоулів, якщо ми про енергетику говоримо. Вище треба просто теж дозволено, але треба зареєструвати у відділку поліції. Дозволені газові балончики,
дозволені електрошокери, наприклад, тейзер, тобто теж для цивілів. Коштують вони, правда, не дешево, якісні, ми говоримо про якісні речі, але абсолютно у вільному доступі, скажімо так. І, напевно, найцікавіша для багатьох людей тема, якщо говоримо про зброю без будь-яких дозволів, це так звана зброя на димному поросі. Тобто це зброя, виготовлена перед 1885 роком, або її сучасні репліки. Тобто револьвери, так звані казнозарядні, також мушкети, тобто які не використовують унітарний набій, а заряджаються окремо з порохом, кулею, так званий пиж і такі інші речі. Такі речі можна набувати усім повнолітнім. А дозвіл? Дозвіл, ніхто не вимагає дозволу. Це конкретно така категорія зброї не регулюється. Вона, тобто, варто бути тільки повнолітнім, і таку зброю можна купити. Шикарно. Добре, я так розумію, що для всіх інших, скажімо, виробів все ж таки дозвіл потрібен. Давайте поговоримо саме про те, як відбувається процедура підготовки майбутнього власника зброї, які курси, які вимоги, які обмеження, чи є якісь пільги. От давайте поговоримо, тому що, наскільки мені відомо, що в Польщі до цього ставляться дуже прискіпливо. Так, маєте рацію. Весь процес, почнемо трохи з кінця, скажімо так, весь процес займає від 4 до 6 місяців. Тобто це не так, що ви захотіли зброю і пішли собі, купили, скажімо, завтра чи післязавтра справжню вогнепальну зброю. Тобто це процес, який одразу відсіює, скажімо так, маргіналів, відсіює людей нетерплячих, скажімо, людей нервових. Взагалі, скажімо, і можна сказати, підозрілі елементи. Це перша стадія, якщо так можна назвати, фільтрації. Тобто це вже накладає певні вимоги на певні обмеження на людей. Але для людини вмотивованої це не становить жодної перешкоди. І так, я на вступі скажу, що ми будемо розмовляти, ми будемо обговорювати так званий спортивний дозвіл і стежку саме спортивну. Оце найрозповсюдженіший тип дозволів серед цивілів у Польщі. І тільки популярність такого виду дозволу тільки зростає. Значить, перший крок – це запис до спортивної секції, до спортивного клубу стрілецького. Тобто ви записуєтесь, приходите, вносите оплату, членський внесок, вас записують до клубу. В цей самий ж день вас реєструють у спеціальній електронній системі, на такому порталу, і починається ваш стаж. Стаж нещодавно було скорочено до 1 місяця, раніше це було 3 місяці, впродовж яких ви маєте ходити, відвідувати тир, стріляти, вчитися, вивчати теорію, практику, тобто набувати практичні навички поводження з вогнепальною зброєю, вивчати матеріали. Давайте уточнимо, з якою саме зброєю? Якщо ми говоримо про спортивний дозвіл, то існує 3 основні категорії. Це пістолет, гвинтівка, або карабін можна називати, і гладкоствольна зброя. Тобто або помпа або напівавтомат, але гладкоствольна 12 калібр. І ви маєте всі ці 3 інструменти опанувати протягом цього навчання? Так, протягом стажу ви маєте підготуватись до майбутнього іспиту по цих 3 категоріях. Тобто ви стріляєте, ви вчитесь, ви слухаєте часом лекції. Головне – це безпечне поводження зі зброєю і попросту основна мета – це навчитися, щоб підійти до іспиту підготовленим. Тобто з вас, звісно, таке навчання не робить якогось там спеціаліста. І це попросту, щоб ви безпечно поводились зі зброєю, ви розуміли, куди, скажімо, можна класти палець, куди ні, як прицілюватись, як стояти, як дихати. Тобто основні буквально база. Окрім того, ви вивчаєте так звану матеріально-технічну частину зброї, тобто як вона функціонує,
як вона заряджається, як вона розряджається, як усувати затримки при стрільбі. Тобто, так насправді основні речі, можна сказати. Після того, як ви закінчили навчання, ваш стаж, ближче до кінця стажу, ви проходите перший екзамен, неформальний, це внутрішньоклубовий екзамен, тобто просто ваш інструктор, ваш, скажімо, людина, яка, до якої ви ходите стріляти, скажімо так, яка спостерігає за вами, дивиться, чому ви навчились. Ви розкладаєте, складаєте, скажімо, пістолет, хай буде глок, ви стріляєте певну кількість, робите там на залік, на результат, робите, скажімо, 10 пострілів до мішені, оцінюється купність, скажімо, безпечне, передовсім безпечне поводження зі зброєю, усі маніпуляції. Якщо інструктор стверджує, що ви готові до іспиту, то перший крок ви пройшли. Потім, коли закінчиться ваш стаж, ви повинні зареєструватися на екзамен у вже в спортивній організації, тобто загально, можна сказати, Польська Федерація спортивної стрільби. Mm-hmm. Така, це монополіст в країні, вона тримає монополію, вона, якщо то, ти йдеш спортивним шляхом, то ти, можна сказати, приєднаний на все подальше своє життя, пов'язане зі зброєю, до цієї організації. Ти маєш зловити термін, скажімо, реєстрації на такий-то іспит, який можна здавати тільки у своєму регіоні, області, якщо так можна сказати. Ти маєш підготуватись теоретично, бо є більше, здається, 200 питань, які ти маєш вивчити, розуміти, бо ти не знаєш, які тобі питання попадуться на іспиті. Можна порівняти тут з екзаменом в школі, автошколі. Тобто є дві частини – теоретична і практична. Перша частина теоретична складається з 10 питань, на які ви повинні відповісти бажано без помилок. Допускається дві помилки, але в певних категоріях питань, тобто які не пов'язані з, скажімо, наданням першої допомоги медичної або юридичні питання. Тобто в цих питаннях не дозволено помилитися. Є певна категорія питань, де можна помилитися, зробити максимум дві помилки. Далі, якщо ви здали теоретичну частину, ви проходите до практичної частини, тобто стрільби маєте здати залік з трьох дисциплін: пістолет, гвинтівка, гладкоствол. Кожну по черзі здаєте, є, звісно, певні вимоги, там не менше, скажімо, треба якийсь певний результат зробити, або перш за все інструктора дивляться, вони дуже... Вони не наставлені, щоб вас, як то кажуть, завалити. Вони хочуть вам допомогти, насправді. Якщо ви не зробите якоїсь дуже такої небезпечної, не вкладете кудись палець, куди не треба, mm-hmm. не почнете стріляти без команди, не будете крутити стволом, скажімо, спрямовувати його у небезпечну сторону, то ви пройдете. Тобто це не щось формальне, це справжній іспит, але його вам не ускладнюють життя. Тобто люди наставлені так, щоб ви здали цей іспит, якщо вони дивляться, як ви поводитесь зі зброєю. Навіть буває так, що результат не ідеальний, скажімо, на мішені, від нервів буває це, але якщо інструктор бачить, що ви ідеально засвоїли матеріально-технічну частину зброї, що ви гарно поводитесь зі зброєю, ви вмієте, ви розумієте, що це, що у вас в руках і що з ним треба робити, вам зараховують іспит. Тобто іспит ви здали. Це була найважча частина. Далі, як вже піде з гірки. Ви чекаєте кілька днів, максимум тиждень, буває два тижні, на результати іспиту. Після того, як ви отримуєте результати іспиту, ви дословно робите 2-3 кліка мишкою, і ви відсилаєте ці, скажімо, свої результати ще до іншої інстанції, яка видає вам за тиждень так званий, власне, карточку, що ви спортсмен, якщо це можна так, посвідчення Польської Федерації стрільби. Так. Тепер ви офіційно спортсмен, і ви маєте привід, щоб податися на дозвіл на зброю, спортивну, знову ж таки. Тепер ви маєте пройти медкомісію, яка складається з трьох чи чотирьох лікарів. Перш за все, це окуліст, психолог, психіатр, ну і такий загальний лікар, якщо можна назвати терапевтом. Де це відбувається? В якому закладі?
Лікарі визначені міністерством, тобто у них є акредитація від Міністерства внутрішніх справ, тобто вони є на окремому якби списку, хто допущений, як перелік лікарів, які можуть проводити, як підбити печаткою, поставити якась свій підпис, що вони ручаються за те, що вам можна видати, що ви можете мати дозвіл на зброю. Тобто самого початку це питання вирішено таким чином, що там неможливо комусь дати хабаря, бо вони чітко ліцензовані і акредитовані при Міністерстві внутрішніх справ, правильно? Так. Так, тут ніхто не хоче втрачати роботи через це. Так, ну і це, окрім того, це наступний етап, на якому відсіюється певна категорія осіб. Тобто, якщо, звісно, психолог, психіатр бачить, що людина є підозрілою або якось є підозра, що така людина є під впливом, любить, скажімо, споживати певні речовини, то теж відсіюється, звісно. Після того, як ми пройшли лікарів, Ми готові до подання заяви до поліції. Перепрошую, це вже п'яте коло пекла, давайте. Це вже п'яте коло пекла, так. Але ми ще мотивовані, ми хочемо отримати дозвіл на зброю. Абсолютно. Ми подаємо, як то кажемо, всі папірці, ксерокопії, складаємо його до листа. До речі, можна податися не тільки традиційною поштою, тобто паперовим листом, можна через інтернет навіть подати свою заявку, скажімо так. Просто треба надати, є перелік, звісно, документів, там оця спортивна ліцензія, посвідка від лікаря, що там заява з клубу, що ви дійсно є членом цього клубу, організації спортивної. І ви подаєте цей перелік документів і чекаєте. Чекаєте на дозвіл на зброю місяць, на рішення поліції. Місяць і кілька днів. За цей час до вас приходить дільничний, який опитує, коротка розмова про вас, де ви працюєте, чим ви займаєтесь. Часом може поговорити з кимось з вашої родини, з дружиною, чи ви не б'єте дружину. Часом, не завжди, це на розсуд дільничного, може поговорити з вашими сусідами. І складає, теж висилає дозвіл, точніше, штовхає далі, що він не має нічого проти. В нього ви пройшли відбір, скажімо так. Через якийсь час приходить висновок поліції, власне, приходить він дозвіл на зброю. Виглядає він так, тобто, звичайно, листок картка А4. Одразу, коли ви подаєте заяву до поліції, ви можете приписати, що якщо буде розглянута моя справа позитивно, одразу прошу видати мені так званих дозволи на придбання зброї. Одразу зазначаєте на яку, правильно? Так, в межах до спортивного дозволу, а часом спортивного, і якщо ваш клуб спортивний є одночасно організацією, скажімо, колекціонерською, якщо в нього в статуті прописано, що окрім промування спорту серед молоді, скажімо, є ціль в статуті, як клуб колекціонерський, що він також поширює історичну, скажімо, лікнеп проводить історичний, і якісь там історичні проводить змагання зі зброї воєнної або першовоєнної, то ви також можете одразу подати на дозвіл колекціонерський. Тобто добре, якщо ваш клуб є не чисто спортивним, не лише спортивним клубом, а спортивно-колекціонерською організацією, скажімо так, називаємо. І ви одразу отримуєте, залежить від області, наприклад, в нашому регіоні, де я проживаю, 17 одразу ви дістаєте дозволів на придбання зброї. Тобто те, що в Україні називається зеленкою. Господи, 17 одразу. 17 отаких папірців, кожен окремо. Так, ви йдете з цим папірцем до магазину. Звісно, папірець плюс гроші, плюс ваш паспорт. І купуєте. Це все. Я вам скажу, я поділюся власною думкою. Виглядає трошки складно, але я розумію, що дійсно така кількість етапів, на яких можна або людині обламатися, або виявити те, що він неадекватний, або, тобто маргінал точно не витримає цієї процедури, хоча 4 місяці це,
ну, у нас це дуже довго. Чому? Тому що у нас всі події відбуваються достатньо швидко в країні. У нас от, якщо ви знаєте, що відбувається, думаю, що знаєте добре. Тому нам треба швидше. Але в цілому підхід мені подобається. Чому? Тому що він ретельний. І дійсно, власники зброї, на мою думку, мають орієнтуватися не на хабар для оформлення дозволу, а ці гроші вони мають витрачати на навчання. От мені просто цікаво, скільки по грошах коштує от таке от членство в клубі, ну там членський внесок, а скільки доведеться витратити на набої, які ще витрати, чи платите ви інструктору, от таке щось. Ну, так, здобуття дозволу на зброю пов'язане з оплатами. Скажімо так, це не найдешевше хобі, я думаю, ви про це знаєте. Але ці оплати, скажімо так, розтягнуті, розкладені у часі. Тобто це не одномоментово платити якусь там велику суму. Звісно, майже на кожному етапі доходить до якихось оплат. Перший – це членський внесок, і тут дуже великий, ну, порядок цифр, ну, щоб зрозуміли люди. Скажімо, 100 євро для записання в клуб, членський внесок. 100 так. євро. Потім, і тут оця графа може бути дуже-дуже різною, скажімо, стаж. Тобто, скільки ви разів будете ходити і стріляти зі зброї. Хтось вимагає, ну, накладає на членів клубу такий, як кажуть, вимогу ходити, скажімо, раз на 3 чи, не знаю, 4 дні і витрачати, може, теж, скажімо, $50 на набої оцих раз на 3 дні. Mm-hmm. Хтось таких обмежень накладає, тобто стріляєш рідше, але дивляться, звертають увагу на інші речі. Тут насправді на цьому етапі не вгадаєш, скільки в межах стажу буде витрачено. Але якщо я узагальнюю, скажу так, що якщо людина проходить навіть в лояльних умовах з боку стрілецького цього закладу навчання, то я думаю, що мінімально йому менше 300-350 євро це не коштуватиме. Тобто це... Так, на жаль, не коштуватиме. Плюс доходить до оплати за екзамен, за іспит. Здається, щось близько 8, майже 100, теж 100 євро, трохи менше, але потім ще за видання цього пластикової карти, посвідчення. Йдемо далі. Потім лікарям, звісно, це офіційно, це все офіційно, це йде через касу, державою затверджено так зване мито. Оплата для лікарів, це теж зараз в районі 150 євро. Медогляд, до речі, триває від 3 годин і більше, бо треба, по-перше, є черги, по-друге, вас дійсно з вами розмовляють, вас перевіряють, тобто це не так зайшов, щось клепнули, як кажуть, і вийшов. Потім, після лікарів, власне, подання на, до поліції заявки теж коштує, теж державне мито, здається, 70-80 євро теж. Mm-hmm. Тобто, і це ми ще не купували сейф і, власне, зброю. Тобто, може але, бути... Так. Але, я вам хочу сказати, що я, звісно, розумію, що як зараз, коли подивляться цей тер, будуть потирати свої потні ручонки деякі хлопці в погонах, але насправді це ж працює у вас як система. Тобто, система, яка унеможливлює ідіотів і надає реальні практичні навички безпечного поводження зі зброєю, принаймні, хоч відносно влучної стрільби. І розуміння там багатьох аспектів, як це відбувається. Тобто, ну, є, скажімо так, що аналізувати і, можливо, який досвід переймати, бо у нас ще поки не кошене поле в цьому плані. Добре, а я не знаю, в який момент нам варто перейти до придбання зброї. Я хотів би спитати, скільки на один дозвіл, ви сказали, 17 можете придбати, так? На початок можна. На початок вам дається, якби, так званих 17-16 зеленок, залежить від регіону, бо так направде в східних регіонах, тих, які межують з Україною, Білорусією і країною, яку не можна називати, там видають більше так званих зеленок, тобто цих посвідок на придбання, навіть до 30 одразу. І там, і знову ж таки, в зв'язку з тим, що це все одна категорія, тобто ви обираєте, що на цю зеленку, у вас вона, правда, не зеленого кольору, що на цю синьку купляти, пістолет чи карабін чи гладкоствол, вам не прописується? Добре питання. Зазначається лише тип зброї, тобто тут написано, що я
маючи номер паспорта такий-то, такий-то, mm-hmm. мешкаю там за таким, за такою-то адресою, маю дозвіл на придбання однієї одиниці зброї спортивної. Тобто mm-hmm. я можу зайти і купити в магазині все, що підпадає під категорію спортивної зброї, а це майже все. Окрім повністю автоматичної зброї, там, протитанкових рушниць і таке інше. Чудово. От врешті-решт ви отримали оцей дозвіл. Які терміни його дії? Коли наступного разу вам треба підтверджувати його чи там продовжувати? Дозвіл в Польщі є безтерміновий. Тобто ти його отримуєш, якщо не буде так званих зальотів, тобто не буде якогось вироку суду, він залишається з вами до кінця життя. От. А, до речі, про кількість зброї, яку ви взагалі можете придбати, вона теж не обмежена. Тобто є вимоги лише до вимоги утримування зброї, тобто зберігання. Складування, зберігання. Так. Тобто якщо ви маєте до 50 штук, ви можете його зберігати просто в сейфі вдома, без жодних додаткових, скажімо, засобів, там, без сигналізації, без якихось броньованих дверей, вікон. Але якщо вже ви хочете 51 і більше штук, то є вже певні вимоги, держава накладає певні вимоги на так зване бронювання вже приміщення, встановлення сигналізації, засобів оповіщення. Друже, 50. Мені здається, що навіть вибагливій людині для того, щоб вгамувати свої якісь бажання, 50 одиниць зброї має вистачити. Тим, кому не вистачає, напевно, дійсно на них мають розповсюджуватись якісь обмеження. Придбання зброї тільки фізично чи через інтернет можна щось... як це відбувається? Фізично приходиш, обов'язково показуєш фейс, показуєш дозвіл, чи є якісь інші варіанти? Є кілька варіантів. Перш за все, звісно, хіба найрозповсюдженіший це стаціонарний візит, так як і бо всі ж ми хочемо помацати, так, перевірити, що воно, як воно. Звісно, якщо маєш навіть якщо не маєш дозвіл, це залежить там від магазину. Можна прийти без дозволу, сказати, що ти робиш зараз дозвіл, що ти подав вже документи або плануєш подати, і тобі, звісно, розряджену повністю зброю, перевірену, тобі продавець дасть, щоб ти його потримав, поклацав, скажімо. Якщо вже приходиш з дозволом, то, звісно, перш за все вас пригостять кавою. Вам покажуть тільки одиниць, скільки ви хочете побачити, потрогати, поклацати. І ви приходячи так звані з цією зеленкою, синьою, ви грошима купуєте. Це перший варіант, який ви можете купити і придбати зброю. Я перепрошую, я тут зроблю маленький нюанс. Значить, свого часу Українська асоціація власників зброї доклала якихось неймовірних зусиль, поки ми не скасували в постанові Кабміну оцей пункт, який дозволяв видавати зброю, потримати людям тільки тим, хто має дозвіл на придбання або вже дозвіл на носіння і зберігання зброї. Ви не повірите. Тобто, з формальної точки зору, вам зброю ніхто не міг давати. Тобто, ми витратили на це декілька років. Судилися, щоб прибрати цю, здається, це тисячна постанова Кабміну, ми звідти прибрали цю норму, і от з того часу, ніби все так і відбувалося, але ніхто не розумів, що це було, де юре перешкодою. Ми над цим теж працювали. Добре, ми закінчили на оцьому очному візиті, мене просто цікавить, що можна, інтернет, от мене цікавить, можна, не можна? Можна, тобто ви купуєте, навіть якщо у вас немає, поки що немає дозволу, але ви зацікавлені в якійсь конкретній одиниці, ви або телефонуєте до магазину, або через інтернет, резервуєте цю одиницю. Якщо вже у вас є так звана зеленка, тобто дозвіл на придбання, ви просто її скануєте або робите на телефон фотографію і відсилаєте її в магазин, на імейл магазину. І можете одразу оплатити, вам дають, висилають, тобто чек, який ви можете одразу банківським переказом оплатити або оплатити пізніше. І потім прийти забрати зброю. Але найцікавіший варіант, може когось це може здивувати, але можна зброю спочатку придбати,
А забрати її можна на заправці, на паркінгу перед супермаркетом. Тобто, як це відбувається? Так, так, це абсолютно легально, можливо, і багато хто це практикує. Є магазини, це на розсуд власника магазину, але це, звісно, легально, які довозять зброю до клієнтів. Продаж формально, з юридичної точки зору, відбувається в самому магазині, якби в садибі, тобто фірми, тобто в магазині, але доставка до вас може бути на трасі, в будь-якому зручному місці. Тобто вважається, що зброю, тобто чек виставляється раніше, скажімо, сьогодні зранку виставляється чек, і ця зброя якби вже вважається купленою, бо не можна виставляти чеки десь в дорозі, скажімо, поза магазином. І ви домовляєтесь про зручне місце. Наприклад, магазин є, скажімо, образно з Варшави, а ви живете в Гданську. І такий магазин має об'їзну трасу, скажімо, раз на місяць він їде через Гданськ, скажімо, в ваші околиці. Ви домовляєтесь, що вам зручніше на заправці біля Макдональдса. Під'їжджає бусик, відчиняються двері, там стоять коробки з амуніцією, з гвинтівками, пістолетами, скажімо. На кожному вже є бірка, тобто ваше ім'я, там прізвище. Ви звіряєте там Георгій, карабін, там, автомат Калашникова, добре. Ви даєте їм оцей папірець, він звіряє ваші дані, тобто ім'я, прізвище, там, дозвіл. І все, і ви забираєте. І таких людей, уявіть, що стоять, скажімо, 10 чоловік перед бусиком, і кожен забирає там якийсь карабін, це... От наступного разу, коли ви будете користуватися цією от послугою, спитайте їх, чи є в них щось для Георгія Учайкіна. Нічого не припасли. Буде гарний. Ну, чудово, послухайте. Ну, бачите, в кожній країні є свої приколи, і я думаю, що це реально цікаво. Добре, скажіть, будь ласка, наступний момент. А скільки взагалі власників зброї, скільки зброї на руках у населення? Ну, є ж якась статистика, якщо можете, там, наведіть, щоб для загального розуміння. Ну так, почну з того, що серед поляків, серед місцевого населення досі, вони, скажімо так, люд є мало поінформованим про можливості, що вже є дозвіл на зброю, що людина мотивована, яка має, скажімо, має право, входить в категорію людей, які можуть дістати право на зброю, може зробити цей дозвіл. І для багатьох людей це виходить в неочікуваних місцях, десь хтось в інтернеті, у Фейсбуку пише якийсь коментар, щось, ви ще зброю дозволите людям купувати? І хтось каже, пані, в мене для вас погані новини, сядьте. Вже у нас, можна. У нас теж такі люди є. Бачать, там тренуєшся з карабіном, показуєш, якесь відео кажуть, ну це все добре, а де карабін купити? А як карабін купити? Ну, розумієте, новина для багатьох. Ну, цікаво. А скільки загалом? В мене є статистика, тобто досить свіжа, бо до кінця за минулий рік, повністю за 2023 рік, на руках у населення є 844 тисячі стволів, одиниць зброї, а самих власників є 324 тисячі. Як на 38-мільйонну країну, це мало. Небагато. Це Польща входить в Польща є однією із найроззброєніших країн, якщо так можна назвати, Європи. Менше, ніж в Німеччині, менше, звісно, ніж в Фінляндії. В принципі, менше, ніж будь-де. Польща, попри шалений інтерес до зброї, за останні особливо 2-3 роки, то все одно Польща лишається так званою роззброєною країною. А таке питання. Ну, у вас небезпечні сусіди. Я не кажу про Україну, я кажу про, там, ви знаєте, те, що не хочеться навіть називати, і те, що схоже на те, що не хочеться називати. І якось події в Україні, війна впливає на, скажімо, настрої людей, там, що треба озброюватись, не озброюватись, як до цього ставляться? Впливає ще й дуже помітно впливає. В принципі, це не могло не вплинути. Я пригадую шалені черги в перші кілька днів, навіть тижнів перед тирами,
перед організаціями, клубами спортивними люди повалили записуватись, робити дозвіл на зброю. Були дуже мотивовані. Потім цей, як кажуть, запал спав, стих, але не менш з тим. Є статистика про кількість видаваних дозволів на зброю по, за найближчі роки. Значить, у 2020 році було видано 15 тисяч дозволів. В 21-му вже майже 20. В 22-му 37,4. І в 23-му 40, майже 41 тисячу. Тобто є лінійне зростання, дуже помітне. Тобто такий стрибок, найбільший стрибок відбувся, власне, в 2022-2023 роках. От ви кажете, що в перші дні, от коли це почалося, там були аж черги стояли перед клубами. Це просто всі думали, що Київ за три дні. А потім, коли переконалися, що таки не за три дні, а набагато складніше, то всі якось трошки у вас вгамувалися, але все одно приємно, що поляки готуються. Я не буду нікого залякувати з глядачів, можливо, нас ще наші брати з Польщі подивляться, але я думаю, що готуватися треба всій Європі, не тільки Польщі. Добре, скажіть, будь ласка, ну давайте почнемо з того, що мене особисто турбує. Який найпопулярніший пістолет в Польщі? Два таких, можна сказати, дві марки найрозповсюдженіші. Це Glock і ЧЗ, чеська зброювка. Так, звісно, доступне все. Тобто будь-яка марка представлена, дуже широкий різноманітний ринок, але, ну, якщо так, коротка відповідь, то Glock і ЧЗ. Давайте пройдемося по цінах на новий і БУ. Візьмемо там Glock 17-19 і ЧЗУ. Ну що ж ЧЗУ взяти? Ну. Хай буде ЧЗ 75 або такий, ну, давайте 75. Загалом ціна на новий є і для тієї, марки однакової, тобто в районі 700 євро. Ну, якщо переводити в євро за нинішнім курсом, то 700 євро. Ну, середня європейська ціна, тобто вона збалансована. Що в Словенії, що в Польщі виходить така ж сама ціна. 700 євро. А вживану зброю можна придбати? Ну, можна придбати, і це взагалі, можна сказати, дуже популярна категорія зброї. Це вживана зброя. Ринок вживаної зброї дуже просто величезний. Зброя різних видів, категорій, років, систем і таке інше. Тобто люди регулярно, щодня просто продають, набувають зброю на так звану бувшу використанні. І, наприклад, ціни такої зброї коливаються в залежності від, звісно, що ви купуєте. Ну, навіть від 100 євро до може бути, немає граничної межі, скажімо, в залежності, що ви купуєте. Але, ну, скажімо, по прикладам, це той самий Glock, скажімо, 19, але вживаний, він не втрачає ціну, скажімо, там в два рази, але, ну, якщо новий 700, то вживаний можна купити за 450, скажімо. Десь то теж залежить, як він був, хто ним скільки, скажімо, настріляв. Ну, там ресурс ствола дуже великий, тому казати про те, що з ним щось трапиться навіть після 5-10 тисяч пострілів, там, ну, принципово, напевно, нічого не трапиться. Добре, а що з довгоствольною зброєю по карабінах? Що, знову ж таки, популярний карабін. Я не думаю, що це у вас АК-формула, напевно, все ж таки арки. Ну, ви здивуєтесь, але дві найпопулярніші платформи – це АК і АР. Тобто у багатьох, скажімо, людей, власників зброї в Польщі все ще є сентимент до, скажімо так, класичних радянських конструкцій, ну, бо Польща була частиною країн Варшавського договору. Калаші тут не тільки живуть, вони мають друге життя, бо, ну, вони тут виробляються в країні. Є, якщо не помиляюсь, мінімум два виробники систем автоматів Калашникова в Польщі, і вони тут далі нові. Ну, вони вже більш там, скажімо, протюнінговані, але вони надалі виробляються. Ціна? Ціна нового, ну, починаючи з, здається, 900 тисяч євро.
Можу сказати, скільки новий, так само 1000 євро, саме бюджетний карабін системи AR-15. Тобто, така бюджетний entry-level, як то кажуть, 1000 євро. Що ще? За ту саму 1000 євро можна придбати вживану зброю, такі карабіни, скажімо, з надлишкового майна, які приїжджають в Польщу, імпортовані з інших країн. Тобто вони були на озброєні, скажімо, в якихось заморських інших третіх країнах, не лише європейських. Їх імпортують, але армія, скажімо, якоїсь країни вирішила, що вона переходить на інший зразок вогнепальної зброї. І вона розпродає залишки. І такі залишки часто в'їжджають до Польщі. Тобто це зброя абсолютно, ну не скажу, що нова, але часом з неї стріляли мало. Ну може за всю службу хтось її на посту тримав, якась вартова служба, скажімо, і вистріляли з неї, ну може 300 пострілів зробили. А така зброя може 30 тисяч пострілів зробити. Ну, одним словом, це майже нова зброя, яка в'їжджає до Польщі. Вона тут проходить, скажімо, огляд, що вона яка деактивується, функція повністю автоматичного вогню. І оцивільнені так звані карабіни теж можна купити. Можу продемонструвати, якщо цікаво, що можна купити за 1000 євро, який карабін. Якщо є під рукою, то будь ласка. Ось такий карабін Steyr AUG можна набути за 1000 євро. Да. Ну, навряд чи у нас його можна знайти за ціну вдвічі більшу, але це добре. Це добре. Пістолети Макарова 350 євро теж можна знайти. Так само. Ну, є сентимент до такої радянської зброї, скажімо, радянських систем ще. Помпа найдешевша 300 євро. Ну, турецька, звісно, якогось виробника, які, здається, теж представлені в Україні. Але найдешевше – це такі конструкції, які не можна носити приховано. Тобто, теж ППС, наприклад, пістолет. Кулемет Судаєва, ППС-43, їх можна знайти за 200 євро. Звісно, вони так звано кастровані. Так, вони позбавлені функції повністю автоматичного вогню. Тобто, натискаєш раз, робиться один постріл. Напівавтоматична зброя, 200 євро. За 100 євро продавали нещодавно, здається, 2 роки їх везли, імпортували дуже велику партію до країни. Колишні чехословацькі пістолети-кулемети, здається, СА-26. Це теж такі, скажімо, батько УЗІ, якщо так можна виразитись. Та сама... так, за 100 євро продавали. Ну, якщо комусь подобається така зброя, чому ні? Ну, тобто вона не має якоїсь вартості, скажімо, колекціонерської там, чи... але якщо... комусь не шкода видати, віддати, скажімо, свою зеленку на таке щось, то чому ні? Добре, що з цінами на набої? Давайте, знову ж таки, підемо з популярних, що там по карабіну 223-й. Можемо подивитися і щось в 12-му калібрі для гладкоствольної зброї і, звісно, 9х19 пістолетом. Пістолетні 9х19 набої коштують від 1 злотого за набій. Скільки це в євро? Давайте ми там... Добре питання. Це, знаєте, можна округлити, що це 25 центів. Непогано. Так. Потім що? Ну, звісно, можна купити той самий набій 9х19 і в 3-4 рази дорожче, в залежності від виробника, від типу. Ну, зрозуміло, так. Так. Потім 2-2-3 Ремінгтон, 2 злотих, тобто рівно в 2 рази дорожче, ніж дев'ятка. Тобто 50 євроцентів. Так, 50 євроцентів. Так. 12-й калібр, здається, 70 євроцентів. Останній раз дуже давно перевіряв, скажу чесно. То в мене зараз, я не є власником гладкоствольної зброї поки що. Тому, на жаль, актуальної інформації цін щодо цін не володію, але теж до 1 євро можна вкластись купити добрий якісний набій 12-го. А релоуд дозволений? Крутити патрони можна?
можна на, скажімо, для себе. Так. Тобто, якщо ви цивільна особа, ви не можете продавати, так, перепродавати це комусь там, звісно, далі, але для, на власні потреби ви можете релоудити набої. І є кілька фірм в компаній тут в Польщі, які продають, ну, вони мають концесію, тобто дозвіл на, на продаж, але вони займаються, власне, вони не приховують, що вони елаборують. Релоудом займаються, тобто вони не, це не фабрична, скажімо, вважається амуніція, а релоуджена, і вона трохи дешевша. Власне, я маю такий от, от приклад. От вони десь отак просто, без якогось конкретного маркування, якогось там цікавого. Звичайна така сіра коробка і така амуніція, вона дешевша. Скажімо, фабрична коштує, якщо в євро, 40 євроцентів, а от така релоуджена, скажімо, 28. Ну, тобто трішки дешевше, там немає якоїсь величезної різниці, але все одно вона, звісно, дешевше. Ну, все одно на кількості послуг все впливає. Мушу поставити контрольне питання, навмисно ставлю його і сподіваюся, що відповідь на нього почують не тільки наші глядачі, а ще в Міністерстві внутрішніх справ і в Верховній Раді України. А що з травматичною зброєю у вас? Не чув про таку категорію тут, скажімо так. І, наскільки я знаю, немає чогось такого, як травматична зброя у Польщі, бо, ну, загалом вона не є потрібною, бо для самозахисту тут є стільки легальних, може навіть більш дієвіших засобів, що, ну, просто потреба у такому чомусь відпадає. Ну, я мусив це сказати, ми постійно в кожній програмі кажемо про те, що це вигадка пострадянська правоохоронців, які на цьому вставляють золоті зуби своїм собакам. Але менше з тим, бачите, в межах однієї країни, яка розташована, ну, фактично в серці всієї Європи, в Україні, їм вдається ще досі розводити і парламент, і громадян, як котят, на тому, що це, бачите, якась дуже серйозна зброя. Дякую. Дивіться, у мене тут просто перелік питань, щоб я нічого не забув, я роблю висновки кожного разу, роблячи огляди. От в цілому ситуація в Польщі. Спокійно, неспокійно, враховують люди, що у громадян є зброя. Шибеників багато, небагато. От, ну, от поділися враженнями. От, як воно? Польща вважається і неофіційно, і офіційно, зараз поясню, дуже безпечною країною. Ну, тобто офіційно це згідно усяких, усіляких статистик, які спеціальні інституції на замовлення роблять, складають. І неофіційно, якщо так розмовляти навіть з людьми просто про живий справжній досвід, мало що тут такого страшного, скажімо, майже нічого не відбувається. Якщо ми говоримо про злочинність, вона, звісно, є, як і в кожній країні, але це не жорстока вулична злочинність, це злочинність. Хтось в когось вкрав велосипед, ну, десь я не знаю. Ну, такого типу. Згідно останнього опитування, може не найсвіжішого, але теж рік чи два роки тому, здається, 88% поляків назвали свою країну безпечною. Не бояться, якось не бояться люди виживати серед озброєних співгромадян, тобто все нормально. Часто офіційна зареєстрована зброя використовується під час злочинів, от саме там пограбування, там, я не знаю, що. От постійно, у нас тут марять, що саме з короткоствольною зброєю обов'язково зроблять українці заколот. Дивна у них логіка, але менше з тим, нічого такого, що там щодня всіх стріляють, напилися. Всі напилися і всі один одного перестріляли. Такого немає, да? Ні, такого точно немає. Я думаю, ви частково вже знаєте самі відповідь на це логічне запитання, скажімо так. Не відбувається тут якихось злочинів зареєстрованої з зброєю. Якщо відбуваються злочини з уживанням вогнепальної зброї, але це зброя або нелегальна, не зареєстрована з чорного ринку,
або зброя, на жаль, яка без реєстрації, тобто у вільному доступі, ті ж самі пістолети на димному поросі, які доступні, скажімо, для певних верств населення, які, може, не дуже відповідальні, а не хочуть робити собі справжній повноцінний дозвіл на зброю. І, відповідно, часто такі люди, ну, люди ці ніким не перевіряються, ну і, на жаль, доступ до такої зброї мають всі охочі, і нещодавно був випадок страшний у місті Вроцлав, коли із такої зброї людина, яку чомусь не перевірили, не провели поверхневий огляд, вбила двох поліціянтів. Ця зброя була не зареєстрована, про неї ніхто не знав, не міг знати, скажімо. Тобто людину затримали, більше того, в кайданки закули таку людину, але не перевірили, що в неї при собі було, посадили до патрульної машини, самі сіли спереду, він якимось чином дістав цей чорно-пороховець, як їх тут називають, тобто пістолет на цей ретро на димному поросі, і вбив двох поліціянтів. Отут я вам хочу сказати, що абсолютно рівноцінно провина лягає так само на поліціянтів. Чому? Тому що от так, як у нас було нещодавно випадок, коли був інцидент, поки ще не визначений судом винні, тобто тільки коли суд винесе вирок, ми будемо називати там злочинцями когось, але конфлікт поміж військовими і поліцією, да, призвів до стрілянини, і один поліцейський загинув, інший поранений, і ми досі не знаємо обставин, але чітко розуміємо, що помилки з боку поліції теж були, значить, рівень підготовки був невідповідний. І я думаю, що теж, ну, якось необачно одягнути кайданки і не перевірити зміст кишень, посадити за собою, усвідомлюючи, що ні, ну це на них так само провина лежить точно. Насправді це дійсно виняток з правил, бо навіть є, ну, це справді я розповідаю про, що з кожного правила є винятки. Є навіть, був теж гучний випадок минулого року у місті, в якому я проживаю, що з легальної, повністю легальної зареєстрованої зброї відбулось подвійне вбивство. Але така людина, ця людина, зловмисник, попросту не планувала, що вона буде далі втікати чи ще щось. Тобто людина свідомо йшла на це, бо вона, ну, як кажуть, хто йде на розбій, на злочин з зареєстрованою зброєю, бо це як залишити, можна сказати, свій паспорт, так, на місці злочину. Але якщо в ти, скажімо, людина з психічно хвора людина, або вже для себе все вирішив, що ти йдеш до кінця, що тебе вже живим не візьмуть, ну, то, звісно, але це виняток з правил. А що, там, що там за подія? Це ревнивий хлопець, чоловік, підійшов, знайшов, скажімо так, свою колишню дівчину, яка збиралась виходити заміж вже за іншого. Він вислідив, коли вони сиділи в кафе, підійшов, мовчки підкрався до них, застрелив на очах у цієї дівчини спочатку його, а потім себе. Ну, це вже, знаєте, це вже, ну, ну, є такий випадок, ну, у людини щось трапилось в голові, тут нічого. І я вас запевнюю, що якби він вирішив саме зробити таким чином, то він би знайшов будь-яку зброю для того, щоб так вирішити. Добре, я просто хотів сказати, от я знаю, що в Польщі немає от такого от прямо, от прямого, оце пістолет для самозахисту. От там прямого такого немає. Є спортивна ліцензія, і спортивна ліцензія передбачає, що ви можете придбати пістолет, можете його зберігати, можете його носити і ним з повністю, якщо не помиляюсь, зарядженим, йти на тренування. Правильно? Я нічого не помиляюсь? Так, залежить від типу дозволу, який ми отримали з поліції. Так, залежить від типу дозволу, бо вони, їх є 8. Якщо ми будемо говорити про спортивний зараз, то так, зброю зареєстровану на так званий спорт можна носити зарядженою, тобто набої в самому магазині, магазин під'єднаний до пістолету. І навіть, не, скажімо, не допрецизовано в законі, чи можна навіть ввести, зарядити, тобто до патронника загнати набій, але має бути носитись прихованою близько до тіла. Ну, тобто, щоб нею, скажімо так, не світити, нікого не лякати. Тобто так ви можете носити зброю приховану, якщо вона у вас зареєстрована на спортивний дозвіл. Тоді, таку ж саму,
Але якщо зброя зареєстрована, так, зброя зареєстрована на спортив, вибачаюсь, на колекціонерство чи якісь там, скажімо, певні інші дозволи, таку зброю можна тільки переносити, тобто не носити, а переносити. Чудово. Є випадки крайньої необхідності, коли люди застосовують отак от зброю, от він йде для самозахисту, чи взагалі таких випадків? Може, і є, Георгію. Я про такі випадки не чув, не читав, але, звісно, враховуючи, скільки людей проживає у Польщі, і що щодня хтось кудись йде зі зброєю в тир, то може доходити до таких випадків. І якщо йдеться про самооборону зі зброєю, то теж є, звісно, статистика таких, скажімо, випадків. Тобто, якщо хочете, ми можемо порозмовляти безпосередньо про використання зброї до самооборони. Давайте, хоч в загальних рисах. Почнемо з того, що якщо ви маєте зброю зареєстровану на спорт, скажімо, як той тип дозволу, який маю я, то в межах крайньої необхідності, так, я зможу використати його до самооборони, хоча це якби зброя недозволена, бо спортивна зброя є до практикування у спеціально виділених місцях, тобто в тирах, на стрільбищах. Є окремий тип дозволу для самооборони. Але людей, які мають такий тип дозволу, в Польщі є буквально кілька, навіть менше 1%. Щороку видається кілька десятків, або менше сотні, здається, на всю Польщу таких дозволів, бо, на жаль, ця стежка тут є складною. Треба зібрати дуже багато доказів, що вашому життю чи здоров'ю загрожує реальна, постійна, довготривала, скажімо, загроза, що на вас вже було скоєно напади, що ви принесли записи з відеокамер, там якісь листи, тобто це зрозуміло. Не просто так. Зрозуміло, тобто ті, хто хоче, хто реально опинився в такій ситуації, вони хочуть розширити, скажімо, свої можливості, тобто вони стають на такий шлях, але зрозуміло. Але загалом всі користуються спортивною ліцензією, спортивним дозволом і дозволом на колекціонування. Так розумію, що дозвіл на колекціонування – це для того краму, який зберігається вдома, який здатен вирішити будь-яке питання за потреби, а вже спортивний – це по ситуації, правильно? Так, правильно. Тут якби немає вказівок, що на що реєструвати. Тобто, в принципі, на цих так званих зеленках, які ви отримуєте, вони підписані, чи це спортивне, чи колекціонерство. Тобто, якщо ви хочете щось... Тут є така якби неофіційна... Просто люди самі до цього дійшли, що на колекціонерський дозвіл краще придбати щось довге, що ви не будете носити, що не буде у вас ніколи виникне потреби, бажання носити, бо носити ви можете тільки спортивну зброю. Тобто на спортивну зазвичай реєструється от до такої книжечки, реєструється, тут ставиться ціль, позначено літерою, скажімо там А – спортивне, Б – колекціонерство, і вам тут вносять, тобто, коли ви реєструєте, приходите, до речі, ви не маєте приносити зброю фізично у відділок поліції, в так звану дозвільну, її не відстрілюють, тут немає чогось такого, як відстріл. Ви купили зброю, у вас є просто чек-папірець, де написано, що за скільки ви її купили, ціна, звичайний чек з магазину, ви приходите з чеком з магазину, віддаєте чек, і вам от в таку книжечку його печатку ставлять, реєструють. І коли вже він у вас є в цій книжечці, тільки тоді ви можете купувати до нього набої, і носити при собі. І так, як ви згадали раніше, на колекціонерську ви купуєте щось довге, довгоствольне, а на спортивну краще купувати щось коротке, якщо у вас коли-небудь виникне потреба, бажання носити приховано на собі. Друже, я так хочу сказати, що у нас дуже цікава розмова, але будь-яка розмова має свої межі. Я хотів просто спитати на фінал таке питання. А відносини з поліцією, як власників зброї, так ставлення громадян? Як громадяни ставляться до своєї поліції? Поважають, не поважають? Я не кажу якісь офіційні, в цілому, розумієте, да? Як з власниками зброї стосунки?
Ну, скажу так, я не зауважив, щоб було якесь надто, скажімо, радикальне, погане або хороше ставлення до поліції. Тобто, загалом діляться, можна так сказати, 50-50. Згідно опитувань, здається, минулорочного опитування, то 46, щось близько 46% сказали, що довіряють своїй поліції. Звісно, є речі там, які вони теж люди зазначали в такій анкеті, щоб хотіли поправити. Але загалом 50 на 50. Ну, можна так сказати, що 50 на 50. За останні роки все ж погіршило ставлення, якщо судити по таким оцим статистичним даним, знову з відсотками. Останні, здається, там 2-3 роки, от після оголошення стану пандемії в 2020 році, через виконання поліцією там своїх, скажімо, певних прямих обов'язків, але, ну, поліція контролювала носіння масок і деякі інші речі в публічній площині. Ну і, може, через це частково почала спадати довіра до поліції. Раніше вона була, здається, 5 чи 6 років тому вона була на 20 процентних пунктів вища, а зараз трішки йде спад. Це була прихована диверсія проти поліції всіх країн світу. Я так розумію, що глобалісти, які затіяли цю от пандемію, вони просто хотіли якимось чином приборкати загальну поліцейську структуру. І от бачите, почали вони з малого, з того, що там знизили довіру з боку громадян. Друже, давайте ми все ж таки будемо фіналізувати. Я вас попрошу, оскільки ми не можемо все осягнути в одній програмі, зазирайте, будь ласка, в коменти. Дайте, будь ласка, обіцянку нашим глядачам, що якщо буде питання, вони можуть звернутися до вас в коментах до цього відео, і ви за можливості будете відповідати. Погодимось? Так, звісно, нема проблем. Буду часом заглядати. Друже, дякую за ваш час. Дякую вам, Георгій. Товариство, поширюйте це відео, підписуйтесь на цей канал, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї, і разом ми обов'язково переможемо. Далі буде.